Відроджений футбольний клуб «Металіст» отримав атестат Української асоціації футболу. А це свідчить про те, що АФК офіційно має допуск до ігор першої ліги. Олександр Ярославський привітав «Мегаполіс» із черговою перемогою і розповів про те, як у Харкові вибудуване приватно-міське партнерство. Ми практично постійно на зв'язку з Ігорем Олександровичем. Вопрос вирішується молнієносно, оперативно. І от поки там разговаривают за какие-то там проекты, то мы сегодня с вами находимся в центре его открываем. Если сказать еще, что мы совместно с городом делали, то, естественно, это наш родной «Металлист». Мы получили профессиональный аттестат. То есть уже не «Металл», а «Металлист», клуб «Металлист», тот наш старый, столетний, через два года «Металлист» получил сегодня профессиональный аттестат, с чем я вас хочу всех поздравить. Так вот, мы обещали вернуть «Металлист», мы его вернули. Мы обещали восстановить инфраструктуру, сегодня она восстанавливается семимильными шагами. Наконец-то, после долгих лет, пока я отдыхал 7,5 лет, наконец я начал работать теперь. Работать я, конечно, соскучился и за работой. Я благодарен Игорю Александровичу, что мы совместно решаем вопросы городские, харьковские, ну, естественно, они перекликаются с вопросами Украины. А ще в планах вихід харківського «Металіста» до Ліги Європи. І це не просто слова. Так, відроджений «Металіст» вже поповнився новими гравцями. В команду прибули голкіпер Олександр Рибка, колумбійський форвард Брайан Ріаскос, захисник Андрій Цуріков і півзахисник Євген Банада. Я думаю, харківські болельщики заладались по серйозним шпілерам, як ми говоримо, після того «Металіста», який був 2005-2013. І я думаю, що цей «Металіст» буде ще сильніше, ніж той. Новий «Металіст», повідомив Олександр Ярославський, гратиме на своїх полях. Тренувальній базі повернуть той вигляд, який вона мала до занепаду. Леся Кубелюк та Віктор Ноздрачов, «Харківські звістя». Главные новости Харькова, «Харьковские известия». Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.